53 депутати Хмельницької обласної ради з 55 проголосували за бюджет області. Депутат від фракції «За майбутнє» Іван Гладуняк, який минулого року був головою депутатської комісії з питань бюджету, на сесії так коментує ухвалювання кошторису Хмельниччини. Ми тільки запитуємо те, що ми достатньо небагато відпрацювали дохідну частину. Що мається на увазі? Мене дивує те, що з наших комунальних підприємств, більше в нас 10 комунальних підприємств, а податок на прибуток тільки визначено в сумі 639 тисяч, необхідно буде попрацювати. Те, що податок прогноз надходження 10% приватних підприємств економіки, також зменшено майже на 8 мільйонів. Бюджет міг би бути краще. Я скажу чесно, багато речей мене не задовольняли, але враховуючи те, що необхідно виплачувати людям заробітну плату, тому більшість, ви бачили, абсолютно більшість депутатів підтримали. Цьогоріч збільшаться видатки на освіту і науку, соцзахист, службу у справах дітей, управління молоді та спорту, департамент інформаційної діяльності. Про це розповідає голова постійної комісії з питань бюджету та фінансів Руслан Лещишин. На охорону здоров'я не зменшились витратки, просто вони були перерозподілені в інші статті. Наприклад, було зменшення з одних статей, а добавлено, наприклад, для боротьби з коронавірусом. Це необхідний мінімум, який потрібен для того, щоб всі заклади соціального призначення функціонували з нового року безперебійно. Є ще частина бюджет розвитку, наприклад, такі як капітальні видатки, він буде розглядатися, зміни і програми будуть розглядатися в лютому-березні місяці. Найскладніше в цьому році було спланувати дохідну частину бюджету, розповідає директор департаменту фінансів Хмельницької облдержадміністрації Сергій Пенюшкевич. Дуже складно в умовах, тоді, коли в січні починається карантин, будемо надіятися, що він розірве цепочку, захворювання зменшиться, економіка запрацює і наповненість бюджету буде. Фонд заробітної плати наступний рік суттєво зростає. Безумовно, що кожному хочеться, щоб заробітна плата була вища, але фонд заробітної плати, щоб ви розуміли, для обласного бюджету зростає на 25,5%. Додає також, які зміни відбудуться з бюджетом внаслідок децентралізації. Поступово фінансовий ресурс громад, бюджетів громад збільшується, обласного бюджету весь час погіршується. На обласному бюджеті повинні закладатися самі складні заклади. Тому наш ресурс зменшується, але ми намагаємося утримувати ефективну мережу. Економістка Марія Диха вважає, аби збільшити дохідну частину, необхідно. Створювати умови для розвитку бізнесу, створювати умови для підвищення інвестиційної привабливості наших територій, більш плідно працювати із західними партнерами. Діана Колесник, Світлана Поробок, Іван Мовчан, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.